Українська співачка Тетяна Решетняк, більше відома за псевдонімом Таяна, була однією з фавориток торішнього національного відбору Євробачення. Не встигли фанати порадіти за Тетяну та її перемогу в номінації «Прорив року» на премії MVA Music Awards, як артистка вирішила повернутися за реваншем на сцену конкурсу. Про це муза Алана Бадоєва сказала в ефірі всеукраїнської радіостанції. У 2018-му побореться за право представляти Україну на найпрестижнішому музичному конкурсі Євроконтиненту. В мережі з'явилися знімки нової рекламної кампанії годинника Омега за участі моделі Каї Гербер. Цікаво, що з 1995 року годинник Омега представляла її мати Сінді Кроуфорд, яка за цей час встигла стати справжнім символом бренду. Рекламна кампанія Гербер знята в схожій стилістиці. Темний фон, лаконічний одяг, гарне обличчя і акцент на годиннику. Надія Мейхер продовжує шокувати фанів своїми новими фотографіями, на яких виконавиця демонструє наряди власного дизайну. Цього разу Надя приміряла сукні і модний жакет. Зірка вбралася в чорну сукню міді без декору. Спереду жакет прикрашений принтом у вигляді зірок. Останнім часом українська телезірка дивує кардинальними змінами в зовнішності. Сніжана Єгорова поділилася новим селфі в Інстаграмі та Фейсбуці. На знімках її не впізнають навіть власні шанувальники. Більше того, телеведуча коротко підстригла волосся і перефарбувалася з блондинки в брюнетку.